Сильні морози та снігова заметіль так Закарпаття зустріло перші дні весни. У зв'язку з цим в Ужгороді, як і по всій території області, запрацювали так звані пункти обігріву, де кожен охочий мав нагоду зігрітися та випити гарячого чаю. Було прийнято рішення створити в межах міста 4 денні пункти обігрівів і один цілодобовий. Значить, вони знаходяться так географічно в межах міста Ужгорода. Перший – це на базі комунального підприємства «КШЕП» на вулиці Проєктній. Друге – це на базі територіального центру на вулиці Благоєва. Третій – на вулиці Легоцького на базі товариства «Житло-сервіс» і на базі товариства «ЖРР номер 8» на вулиці Генерала Свободи. Погодні процеси в зворотньому напрямку розпочались тільки з 5 березня. Як розповідають синоптики, на зміну холодному циклону прийшло тепле середземноморське повітря. Завдяки цьому весь наступний тиждень спостерігатиметься підвищення температури повітря, яке супроводжуватиметься помірними опадами. А температурний режим протягом всього тижня буде у межах 3-8, через декілька днів до 5-10 градусів тепла. З 11 числа практично вже температури будуть ще підвищуватися до 12-13 градусів тепла. В нічні години, в найближчі три ночі, іще будуть морози в гірських районах до 3 градусів морозу, але в низинах вже будуть плюсові температури. І хоч зима не була надто суворою, закарпатці в очікуванні весни, кажуть, кожна пора року по-своєму особлива, однак ніщо не може так милувати око, як пробудження природи після зимового сну. Ми дуже чекаємо весну, особливо з тим газом, з тими платіжками. Да, весну чекаємо. Комфортніше завжди весною, коли розцвітає все, комфортно туди. Літо, ну, кожна пора року має свої причуди, свої за, свої проти. Кому як? Ну, я вже очікую тепла, звичайно, тільки дуже розстроєна, що там буде болото зараз, зараз все буде танути, всі ями будуть знову відкриватись. Ну, а так тепла більше хочеться, звичайно. Уже трошки втомилась від такої зими. Синоптики наголошують, радіти весні ще надто рано, адже, як показує досвід попередніх років, березень має властивість кардинально змінювати погоду. Амплітуда коливань температури у перший місяць весни сягатиме близько 20 градусів, тож у майбутньому можливі прояви різкого похолодання.